У Троїцькому Біляльського району пенсіонер заколов ножем іноземця-заробітчанина. Чоловіки випивали, коли між ними виникла сварка, яка переросла в бійку. Пенсіонер ножем наніс співпляшнику декілька ударів в живіт та стегну, від яких той і помер. Вночі на вулиці Старицького палала квартира в багатоповерхівці. Власник квартири намагався загасити вогонь з самотужки та отруївся димом. Зараз він у лікарні. Склалася загроза життю людей буквально на останніх поверхах. Особливо 9 і 10 поверх. Біля 60 чоловік квартир, які знаходяться 8, 9, 10 поверх, були виведені на свіже повітря нашими працівниками і врятовано дві жінки. Ложився спати, розбудили, вибіжили, звісно, весь під'їзд, чоловік 50 вибіжав, ну, вроді як обождали, все, приїхали, потушили, вроді все нормально. За попередніми даними, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Загорілися домашні речі.